Вітаю всіх, хто зараз з нами. А ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко і сурдоперекладач Надія Коцовська. Тернопіль – одне із 36 міст, де сьогодні відбулася акція «Єрмак Стоп». Її учасники вимагали відставки керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Про це повідомив координатор акції в Тернополі Роман Нечведюк. За його словами, біля Тернопільської облдержадміністрації зібралися шестеро людей. Вони написали листа зі своїми вимогами до президента України. Більше про це розповість Діана Ярошенко. Перед початком акції «Єрмак Стоп» учасників з металошукачем обшукали поліцейські. Далі представники Нацкорпусу розгорнули свої плакати. Єрмак, відстав! Єрмак, відстав! Єрмак, відстав! Голова Нацкорпусу області Дмитро Сорока розповів про вимоги учасників акції «Єрмак Стоп». Це звільнення, це відповідна реакція спецслужб, ну і просто його арешт, як мінімум, через його дії неправомірні і непроукраїнські. Це арешт. Планувалася акція. Це вручення наших вимог голові, якщо він буде, якщо ні, його представникам. Ну і просто от акція пікету з плакатами. Ми маємо показати нашу позицію. Це наша перша, так сказати, попереджувальна акція. На сьогодні небагато через карантинні обмеження. І так, щоб не наражати людей і себе на небезпеку, от так ми зібрались невеликою кількістю. Лист із вимогою звільнити Андрія Єрмака Дмитро Сорока передав у відділ звернень облдержадміністрації. Це нам підтвердила речниця голови облдержадміністрації Світлана Сокирко. Ми вийшли на акцію, яка організована по всій Україні. Ми виступаємо проти такого персонажа, як Андрій Єрмак. Це керівник Офісу президента України. Його позиція доволі цікава. Я б сказав, яка тягне на кримінальну відповідальність, тому що людина зливає українські інтереси, людина відстоює позицію не України на переговорах в Мінську, так, а відстоює інтереси Російської Федерації. В тому числі ми сьогодні ще вирішили заявити про його брата, Дениса, котрий продає посади, в тому числі посаду голови Тернопільської обласної адміністрації, де пропонувалося, як ми бачили по відеозаписах, 200 тисяч доларів. От ми вважаємо, що такі люди повинні понести відповідальність, вони не повинні працювати на державних посадах, і вони мають бути відповідно покарані за свої дії. Речниця Андрія Єрмака Дар'я Зарівна повідомила, що Андрій Єрмак такі акції не коментує. Призначення його на посаду керівника Офісу президента України сьогодні під час прес-конференції прокоментував Володимир Зеленський. Хто такий пан Єрмак? Пан Єрмак з приводу досвіду. Да? Пан Єрмак не має досвіду як кінопродюсер, да пробачить мене пан Єрмак. Пан Єрмак завжди був досвідченим юристом. Пан Єрмак має саме ту освіту, яка потрібна голові Офісу, як мені здається. Тому що це інститут міжнародних відносин, правознавство, міжнародне право. Це є освіта пана Єрмака. Пан Єрмак не є моїм кумом, пан Єрмак є моєю довіреною особою. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Порушень громадського порядку чи санітарних вимог поліцейські не зафіксували, про це нам розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. У Тернополі 38 дитячих садочків відновлять роботу із 1 червня. Зараз навчально-виховні заклади готують до відкриття. Про це розповіла Суспільному начальниця міського відділу освіти і науки Ольга Похиляк. За її словами, сьогодні почали робити експрес-тести на COVID-19 2030 працівникам садочків міста. Чи працюватимуть дитячі дошкільні заклади в області з 1 червня, вирішуватимуть представники місцевої влади, каже начальниця обласного управління освіти і науки Ольга Хома. Як готують до відкриття тернопільський садок номер 24, бачила Марія Котенко. Це тернопільський дошкільно-навчальний заклад номер 24 на вулиці Острозького, двірник. Віктор Осипчук працює на дитячому майданчику. Наразі стрижемо кущики, щоб дітям було приємно, зручно, щоб не поранилися. З іншої сторони будівлю ремонтують і утеплюють фасад. За словами завідувачки Валентини Машталір, завершать роботу до відкриття садка. Цей садок відвідує 110 дітей, тут працює 27 працівників, яких зараз тестують на COVID-19, розповідає Валентина Машталір.
Ми маємо стивнути, підготувати термометри, градусники, антисептики, підготувати групові кімнати, підготувати приміщення, де мають діти проводити свій час. На вулиці підлаштовуємося, прибираємо територію щодня, стрижемо кущі, підмітаємо територію, косимо травичку. Основний акцент буде на тому, щоб більшу кількість свого часу діти проводили на вулиці. Тому будемо проводити по мірі можливості ігри, вправи з водою, з піском. В нашій роботі я думаю, що зміниться після карантину те, що ми почнемо більше приділяти увагу гігієні дітей. За словами начальниці міського відділу освіти і науки Ольги Похиляк, зараз у 38 садках міста проводять ремонти, закупляють дезінфекційні засоби, термометри, маски для працівників і відвідувачів садків. Ми пишемо відповідний наказ, закупляємо деззасоби по повній програмі, готуємося, які потрібно для того, щоб зберегти для безпеки наших діток. Сьогоднішнього дня ми почали дві групи. Фахівців тестують наших вихователів, помічників, вихователів, всіх без винятку працівників. Дві групи працює, одна на Дружбі, друга в 12-му садочку. Засоби закупимо однозначно до 1 червня. І хочу наголосити на тому, що практично 100% ми відкриваємо дошкільні установи. Доведені до відома батьки про те, що вони мають підготувати діток прийти в садочок з медичними довідками. І будемо брати підпис батьків про те, чи були десь в контакті їхні діти. Умовно кажучи, якийсь день народження, до батьків в село. Дбаємо про життя і здоров'я дітей. Нагадаю, 12 березня на позачерговому засіданні виконкому і комісії із надзвичайних ситуацій в Тернопільській міській раді прийняли рішення припинити навчальний процес у школах обласного центру, а також відвідування садочків, розповіла Ольга Похиляк. У 8 людей на Тернопільщині лабораторно підтвердили коронавірус за минулу добу. Про це розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, працівники обласного лабораторного центру обстежили методом полімеразно-ланцюгової реакції 354 осіб, з них 62 із Кременецького району. За добу, що минула, кількість підозр збільшилася на 29. І загальне число за період спостереження – 2090. 8 випадків, що збільшились за добу, розподіляються таким чином. Кременецький район – 4, в тому числі Почаїв – 2 і Кременець місто – 2. Шумський район – 2 і Бучацький район – 2. Крім Кременецького, Шумського і Бучацьких районів, ситуація по решті територій не змінилася за добу, що минула. В цілому в області немає проблеми з забезпеченістю засобами для відбору. Загалом на коронавірус у нашій області обстежили 9948 осіб, підтверджених випадків 1089, каже Володимир Паничев. За його словами, 28 осіб одужали від коронавірусу за добу, з них 7 медиків. Загалом в області від COVID-19 одужали 647 людей, із них 182 медиків померло від коронавірусу в області, 22 людини. На сьогодні статистика по районах виглядає так. За словами Володимира Паничева, найбільше випадків COVID-19 зафіксували у Кременецькому районі – 363. Далі йде Монастириський район – 194 випадки. І на третьому місці Шумський район – 134 випадки. В Тернополі – 97 випадків, у Бучацькому районі – 66, у Чортківському – 53, у Заліщицькому – 45, у Козівському – 25, у Збарецькому – 22, у Лановецькому – 19, у Тернопільському, Гусятинському і Теребовлянському районах по 14 випадків, у Борщівському – 13, під Гаєцькому і під Волочиському – по 5, і найменше лабораторно підтверджених випадків COVID-19 в області у Бережанському і Зборівському районах – по 3 випадки. В Україні за добу коронавірус підтвердили у 354 людей. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні у нас 19230 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, із них 5955 пацієнтів одужали, померли 5
564 людини. На цій карті ви бачите, скільки випадків COVID-19 виявили у кожній області України. Найбільше на сьогодні у Чернівецькій області – 2796, далі йде місто Київ – 2410 та Київська область – 1261 випадок. Тернопільщина сьогодні на сьомому місці – 1089 випадків і найменше у Луганській області – 42 випадки. Це дані із підконтрольної Україні території. Відсьогодні в Тернополі курсує спецтранспорт за маршрутами номер 20А і номер 21. Про це повідомила керівниця прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. За її словами, автобусний маршрут номер 20А сполучає масив Сонячний з Овочевим ринком, що на вулиці Митрополита Шептицького. Автобуси за новим маршрутом номер 21 їздитимуть від Лесі Українки до вулиці Веселої, це міське управління соціальної політики, далі на Бродівську, Лук'яновича, Текстильну, Симоненка, Київську, Корольова і Купчинського. Відправлення на вулиці Текстильна від зупинки біля навчального корпусу технічного університету, каже Мар'яна Зварич. Нагадаю, вчора директор комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Андрій Мастюк сказав, що всі автобуси і тролейбуси цього підприємства готові до виїзду на маршрути. За словами міського голови Тернополя Сергія Надала, зараз чекають на рішення уряду про відновлення руху громадського транспорту. Попередньо, каже Сергій Надал, громадський транспорт в Тернополі їздитиме із 25 травня. Наразі в місті збільшують кількість спецтранспорту. На цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.